Привіт усім! Мене звати Вікторія. Це проект Portrait Art Guide. І сьогодні ми знаходимося в Потсдамі біля музею Барберіні, де зараз проходить виставка видатного великого художника Амедео Модільяні. Ми знаємо про його трагічну долю, але що ми знаємо про його період в Парижі? Як він розважався, хто було його оточення і кого він взагалі малював? Давайте подивимося за тими дверима. Париж, 1906 рік. Молодий Амедео Модільяні у віці 22 років приїжджає в столицю мистецтва, де зараз з'їжджаються усі художники з усього світу. Він в красивому вбранні, його ще тоді називали молодим денді, одразу витрачає усі свої гроші, які тільки нещодавно дала його мати. На що? Звісно, на насолоду. Не обмежуючи себе ні в чому, в тому випадку і алкоголі, і наркотиках, і будь-яких інших речовинах, він обговорює всі ці сучасні ідеї з колом художників, письменників та іншими інтелектуалами для того, щоб надихнутися у своєму творчості. І сьогодні ми з вами подивимося на його ранній період, тому що ми усі знаємо, хто таке Амедео Модільяні завдяки його витягнутим фігурам. Але як це все починалося? Воєнна тусовка. А ось тут, наприклад, ми можемо одразу знайти першого мецената. Його звали Поль Олександр. Це завдяки йому у нас збереглась найбільша кількість картин, малюночків, які робив наспіх Модільяні. Тому що Модільяні, він свій початковий період, він знищував майже усі свої роботи. Вважав це брудною буржуазією. Що у нас ще на цій фотографії? У нас є картина Модільяні. Ось, наприклад, там вона знаходиться. І зараз ми ще подивимося на неї в олійному варіанті. Прямо тут. Це у нас одна із перших робіт, яка збереглась з початкового періоду Амедео Модільяні. І як ми бачимо, вона може перелякатися разом із блакитним періодом Пабло Пікассо. Але особливо, на мою думку, здається, що цікаво досліджувати художників і розуміти, як вони з однієї точки прийшли до іншої. І ось Амедео, якого ми вже знаємо за його оголених натур, він починав так. І незважаючи на те, що це все ще не той художник привичного для нас виду, у нас є вже певні його характеристики, які потім створять Амедео як художника і дадуть йому знаменитості. Це оці витягнуті форми, і це все його впевнений контур. Жінку, яку ми тут бачимо, на жаль, не ідентифіковано, але картина називається «Єврейка». Сам Амедео, він походив з сім'ї ліберальних євреїв, і незважаючи на те, що він не супроводжував цю релігію, він якби розповідав іншим про своє походження. На цьому зображенні ми можемо побачити ще його підпис. Він акуратно написаний тут, в куточку, і є таке відчуття, що у нас додається ще одне перо на цій шляпі цієї дівчини. А так він виглядав. Чесно, красунчик. Так вважала кожна жінка на марті, там, де вони проводили більшу кількість часу. Взагалі жінки казали того, що немає жодної, хто би не хотіла, щоб її намалювали оголено. Перший покровитель Модільяні, Поль Олександр, він зі своїм братом орендував невеличку студію на вулиці Дельта. Вона була за скромну плату, і завдяки цьому він змог привести туди інших художників. Взагалі, Поль Олександр за фахом був лікарем, але він дуже цікавився мистецтвом, і тут, звісно, йому величезна подяка, тому що він зберігав, він був один із перших, хто покупав роботи Модільяні в Парижі. І це, звісно, для художника такого, як Амедео, було важливо, тому що він більшості свого життя страждав через нестачу коштів. Ось тут вони тусили, в заброшеному будинку. Зробили певний сквот того сторіччя і робили мистецтво. Такий був Париж на початку ХХ століття. Взагалі, довоєнний Париж – це, мабуть, найкраще місце для мистецтва минулого. Жінку, яку ми бачимо, звали Леонід Фіпс. І вони познайомилися з Модільяні на студії на вулиці Дельта, там, де був його перший меценат
Пол Олександр. І як ви бачимо навіть на цьому портреті, що у нас є таке відчуття, що щось з цією жінкою не так. А проблема була в тому, що вона була дуже сильно залежна від морфія, який був розповсюджений у 20 сторіччі, особливо серед жінок. На відміну від інших художників, які намагалися намалювати залежних від морфію більш таких вразливих і жахливих, Амадео нам показує все ж таки портрет свого друга, тому що з цією жінкою вони були дуже близькі. Її походження – це молода американка, яка більшу своє життя прожила в Берліні, потім вона переїжджає в Париж, а потім вона вирішує стати художницею. І завдяки цьому бажанню вона, в принципі, більш-менш може відволіктись від своєї залежності морфію. Потім вона переїде в Америку і підпише себе як Мод Абрантес. І так буде називатися її портрет сьогодні. Це зовнішня сторона Мод Абрантес. Раніше вважався загадковий портрет невідомої жінки. Але загадково тут мало чому, що у Модільяні просто не вистачило грошей, тому він був вимушений намалювати на зовнішньому полотні інше зображення. І портрет невідомої жінки вже не такий невідомий, тому що зараз ідентифіковано, що це портрет коханки скульптора Мориса Друара. В період між 1909 і 1911 роком Амедео майже повністю бросає живопис і займається скульптурою. За цей час він створює 25 голів і 2 великих скульптури. Але, на жаль, він буде вимушений бросити цю діяльність через своє здоров'я. Ми знаємо, що Амедео Модільяні у віці 11 років він захворів на плеврит. Потім у віці 14 років в нього був тиф, а потім він захворіє на туберкульоз. А ця хвороба на початку 1900-х так і не була вилікована повністю. І це буде один із причин, чому художник помре. Він помре від туберкульозного менінгіту у віці 35 років. Тобто, на жаль, через стан свого здоров'я, через пил, який він вдихав в студії, Амедео, художник, якого його сучасники навіть казали, який бажав і хотів бути, перш за все, скульптором, буде вимушений бросити найулюбленішу свою діяльність. В 1912 році Модільяні покаже свої голови на виставці в паризькому салоні, осінньому салоні. І ось так вони виглядали на цій фотографії. Це у нас 4 голови, які зараз продаються за величезні гроші. Після цієї виставки у нього з'явиться ідея побудувати храм краси. Для цього він хотів використати фігури, які мають назви каріатиди. Це жіноча постать, яка повинна буде тримати храм. І, на жаль, ці скульптури він ніколи не зробить, але у нас залишиться 60 малюнків його ескізів. І ми можемо подивитися і на них. Другим меценатом Амедео буде Поль Гійом, якого ми бачимо в такому образі денді. Він тримає цигарочку, в нього гарний костюм, виглядає поважно. Тут цьому молодому чоловіку 24 роки, до цього він працював в автомайстерні, а потім подивився на африканські скульптури, надихнувся і зрозумів, що йому потрібно займатися мистецтвом. Поль Гійом – одна із важливіших постатей в історії мистецтва, особливо для Парижа, тому що він створить цю виставку океанського і африканського мистецтва в Парижі. В контексті Модільяні давайте подивимося на цей портрет. По-перше, це вже те, що нам більше нагадує на того самого Модільяні, якого ми знаємо. По-друге, це завжди в нього є така деталь, як підпис людини, яку він намалював. Частіше за все він такий небрежний. Ще у нас в цьому портреті є підпис «Нова пілота», що так і перекладається як «новий пілот», може бути свідком того, що Поль Гійом був настільки амбітною людиною, що яка заходить в арт-ринок, яка буде досягати в цьому арт-ринку як можна більше висот. А ще у нас є така цікава деталь, це у нас підпис Модільяні, він знаходиться тут, і свастика, що в міжкультурному сенсі може означати і бути символом удачі. Це у нас портрет Дієго Рівєра, мексиканського художника, а також чоловіки
Фріди Кало. І він досліджував в Парижі кубізм переважно. В нього були свої персональні виставки, у тому випадку в тій самій студії, де буде виставлятися і Амедео Модільяні в майбутньому. І вони з Амедео вони були близькими товаришами і проводили дуже багато часу в такій майстерні під назвою Ларуш. А це у нас Хаїм Цутін, білоруський художник, якому батьки не дозволили бути майстром, і він у відповідь переїхав спершу в Мінськ, а потім в Париж, навіть не знаючи мови. Вони познайомилися з Модільяні там саме в цьому ж місті, там Дієго Рів'єра, в Ларуш, і були теж близькими товаришами. На відміну від Амедео, Хаїм був більш такою інтровертною особистостю, його не те, щоб дуже любили жінки і вважали його непривабливим, але на цьому портреті ми бачимо такого живого хлопчика, що прийшов дізнатися, що прийшов щось нове дізнатися та знайти свою славу в Парижі. Це у нас Леопольд Збаровський, і це буде останній меценат Амедео Модільяні і його найкращий товариш. Це поляк, який переїде в Париж взагалі-то писати поезію, а потім трішечки перекваліфікується і буде продавати мистецтво. Мистецтво він продавав буквально, особливо Модільяні. Він так любив свого друга, так вірив в його творчість, що просто брав його полотна і ходив по Монмарту, намагаючи хоча б щось і якось допомогти своєму найкращому другу. На цьому зображенні ми бачимо його з одним блакитним оком, а з іншим таким коричневого кольору. Модільяні робить це навмисне і доволі часто в своїх портретах. Що це може означати? Художник нам казав того, що одне око дивиться ззовні, а інше дивиться всередину, в себе. Збаровський, до речі, буде одним із тих, хто уклав договір з Модільяні, таким чином забезпечить його певною грошима. Він дасть також Модільяні можливість працювати в його власній квартирі і облаштує її спеціально, щоб той набрав як можна більше натхнення. А ось, наприклад, на цій фотографії ми можемо побачити, як у Модільяні не знайшлось полотна, але знайшлась двері, на яких він зобразив портрет свого друга Хаїма Цутіна. Це буде Збаровський, який замовить серію оголених натурщиць у Амедео. І це буде Збаровський, який зробить йому виставку в 1917 році, використав провокативні картини, виставив її на вікнах галереї. Ідея Збаровського була зробити як можна провокативніше. І ось так виглядала афіша до виставки Модільяні, яку проіснувала не дуже довго через скандал. Її зробили в галереї жінки, яку звали Берта Вейль. Там ще 3 роки тому зробив персональну виставку Дієго Рів'єра. Але, на жаль, ця галерея, вона знаходилася біля поліцейського участку, і тому, коли Леопольд виставив картини оголеної натури, прийшли поліцейські і попросили зачинити цю непристойність. Питання чому? Невже Париж на початку ХХ століття ніколи не бачив оголених? Невже в Луврі не висить не однієї Венери? Все просто Модільяні намалював лапкове волосся, і це вважалося непристойністю. Я нагадую, що Амедео – це взагалі-то італійський художник. Він був у Флоренції, він бачив колекцію Гуфіци, він знав, не персонально, звісно, але бачив Тіціана, він бачив цю Венеру. І взагалі на перших порах, коли він тільки приїхав до Парижу, він жалівся на те, що він не може змінити своє італійське око на парижську атмосферу. Тому, коли ми бачимо оці його оголених, у нас є такий натяк на тіціановські фігури, на фігури Джорджони, що то більше із класики. Я нагадую, що Пікассо, він вже намалював своїх авіньйонських дівіць, це те, що таке розкуті жінки в кубістичній стилістиці, але Амедео, незважаючи на це, він залишається в більш традиційному, хоча б і модерністичному своєму ракурсі. Гарсонка.
Так називали жінок 20-го сторіччя, яке бере слово від Гарсон «хлопчик». Що це означає? Це означає сучасна жінка, незалежна жінка, жінка, яка відстригає свої коси, вона носить сучасне каре, вона носить чоловічі костюми, вона більше не хранительниця очага, вона сексуально зацікавлена в пригодах, вона досліджує своє тіло, вона зовсім нова жінка. Жінка модерністична і жінка нового покоління. І це буде Амедео Модільяні, який буде малювати цих сучасних жінок. Він буде одним із перших літописів цього феномену. На прикладі цього портрету невідомої жінки ми можемо вже побачити це обрізане волосся, ми побачимо її в костюмі моряка, так? А, до речі, цей костюм раніше носили діти, а потім він став популярний для людей біля пляжу. І що це означає для жінки, так? Якщо це костюм моряка, що вона така ж сама свободна, як ті люди, що виходять в море. До речі, тут є ще одна така деталь – дитина. Але для Модільяні це вже не те, що дуже важливо в цьому випадку. Головне – показати її нову, головну і незалежну. Єлена. Так свідчить надпис на цьому портреті. Це була Єлена Поволоська. Її чоловік, до речі, одесит Жак Поволоський, був власником книжного видання та галереї. Вони разом відігравали важливу роль у культурі Парижа. Цей портрет, скоріш за все, Модільяні намалював в студії у свого останнього меценату Леопольда і, скоріш за все, був подарунком до Єлени через те, що вона завжди підтримувала художників, які, як я вже вам казала, не вистачало грошей. Вона намагалась усіляко їх прогодувати, запрошувала на вечеря та якось допомогти у продажі картин. Красунчик Амедео Модільяні пользувався попитом у жінок, але в Парижі в серйозних стосунках він був 2 рази. Перше це було з 1914 по 1916 жінкою, яку звали Беатріс Гастінгс. Вона була на цьому портреті. В них були драматичні відносини. Як казали сучасники, вони напивалися багато, вживали наркотичних речовин, танцювали в барах і взагалі вели такий екстравагантний образ життя. В них потім прийшло деяке нерозуміння, вони розійшлись, а Амедео замалював її портрет. Зараз ми бачимо вже іншу жінку, ім'я якої нам тільки відомо, що її звали Вікторія. І, на жаль, більше ідентифікувати її ми не можемо. Яка мораль цієї історії, дівчата? Якщо ви зустрічаєтесь з художником, намагайтесь не розбити йому серце, іначе він замалює ваш портрет. А це у нас Жанна Ебютен, остання коханка Амедео Модільяні. Вона приїде в 1917 році в Париж, де її познайомиться з художником. Її ідея була стати художницею, вона малювала портрети і автопортрети, малювала і самого свого чоловіка. До речі, вони були гарною парою, як казали сучасники, в порівнянні з колишньою. Вони були гармонійні, і друзі Модільяні сподівалися, що вона зможе його якось впевнити в тому, щоб він не зловживав алкоголем та іншими речовинами, що, в принципі, так і було. В них буде одна дитина, і одна, яка ніколи не народиться, тому що Жанна Ебютен після смерті Амедео Модільяні в 1920 році вона не зможе уявити життя без свого коханого і закінчить життя самогубством разом зі своєю ненародженою дитиною, вагітною на 6-му місяці. У 1918 році Амедео разом із своєю дружиною поїдуть на південь Франції. Вони зроблять це, по-перше, через вже поганий стан здоров'я художника, а по-друге, через бомбардировку Парижа. На півдні у Амедео зміниться стилістика, і він більше не буде малювати оцих інтелектуалів і його коло, і його друзів. Він переключиться на простих людей, які його оточували. Буде малювати майже усіх. Так, наприклад, ми сьогодні бачимо просту жінку, що була продавчиною, і її на цьому портреті виглядає так, її немов просто посадили на цей стілець,
сиди, буду тебе малювати. Так само змінюється трішки кольорова гама, і це не дуже подобалось Модільяні. Він сам казав, що він хоче повернутися до Парижу. До Парижу він відчуває намного більше натхнення. Ще на півдні Франції, а саме в Ніцце, у Модільяні з'являється найбільша кількість портретів дітей. І про Модільяні, до речі, цікаво, що його портретуємо, вони не мають певні ознак якогось віку. Але дивлячись на цей портрет, ми одразу розуміємо, що це дівчинка. Чому малюються дівчинки? Так, наприклад, ми можемо побачити ще на роботі Егона Шилля. Взагалі, в 20 сторіччі з'являється такий термін, як підліток. І підліток – це вже у нас відокремлено від дітей. І художникам, як і Егон Шилль, як і Модільяні, стає цікаво досліджувати цю людину в своєму формуючому свідомості і формуючої особистості. А в Ніцце у Модільяні ще загубився його паспорт та гаманець, і через це він не може повернутися в Париж, він не може одружитися зі своєю жінкою. А в Ніцці народжує, до речі, його перша донька Жанна, яка буде знати своїх батьків тільки 1 рік. До речі, ця Жанна буде одна із перших біографів художника, яка нам розповість правду про Амедео. А на цій фотографії вони в Ніцці з Полом Гійомом. Пол Гійом, він ось так, як ми бачимо, в порівнянні з Модільяні він набагато статусним виглядає. Це тому, що Модільяні вже в цей період часу дуже серйозна проблема з грошима. Він продає усі свої речі. Є навіть історія, що він віддав пальто своєму другу, сказав нам другу, що хочеш купити майже за мінімальну плату. Друг питає, чому, а він тобі просто підходить більше, ніж мені. Модільяні худшує через стан свого здоров'я, він втрачає вагу і йому стає все більше гірше. Життя Амедео трагічно закінчується у 1920 році. Художник, який ще нещодавно ледве міг продавати свої роботи, тепер покупається за великі гроші. На його надгробку буде написано «Смерть застала його на порозі слави». Ми можемо критикувати Модільяні, ми можемо його не любити, не розуміти тощо, але він нам залишив свою певну спадщину. А ще він якось сказав, що в своїх роботах він не намагається шукати ані реальне, ані нереальне. Він хотів знайти підсвідоме людського роду.